Чемпіонат України з хокею цього року таки відбудеться. Попри фінансові труднощі деяких клубів, участь у ньому підтвердили щонайменше 6 команд. Змагання стартують наприкінці вересня. Про це на зустрічі домовилися керівники клубів. Вони сподіваються зробити хокей популярним видом спорту серед українців. Але для побудови мінімально необхідної кількості льодових арен потрібно щонайменше 5 років. 54 тисячі хокеїстів зареєстровано. Коли їх буде хоча б 20 тисяч, для цього, для 20 тисяч потрібно 40 катків, їх около 20. Тобто ще 20 катків одного государства за 5 років. Буде зовсім інша ситуація в українському хокеї.